Так виглядає Ленинський ставок у місті Новий Буг. Поверхня водоймища усіна мертвими карасями. Новобужани скаржаться на неприємний запах загноєної риби. Ірина Носкова говорить, проблема виникає щороку. Ми не можемо вночі відкрити вікно, щоб подихати свіжим повітрям, тому що сморід розноситься. Якщо в день, то ще хоч трошечки вітерець, і вітерець розноситься цей весь сморід. Вивіз на Інгул, на річку Інгул 23 черепахи, які вийшли з ставка. Які ми просто не було нам чим снятися, все я спас і черепах відвіз, туди в річку кинув. Вони зараз тваринний світ себе знищений на цих ставках. Через відсутність міської каналізаційної системи побутові стоки потрапляють у ставок. Це у нас така є у Новобугі центральна каналізація, яка уходить в 4 ставка. Ми в 19-му добре обращались до міського голови, у нас було колективне звернення, нас там 25 чоловік описалось, ми отримали там таку відповідь, називається, нас просто отпуляли. Тобто нас не ставок, а у нас просто на самом деле є каналізація. От є существує 4 ставка, це каналізація. А це ті стічні стоки, які потрапляють у Ленінський ставок. Должні були зробити у нас тут очисні споруди, як би очищалось, щоб воно чиста вода йшла, біотал. Кошти виділили цей рік, але їх так сюди не внедріли, і вони чи лежачі, їх назад вернули, я навіть не знаю. Ну, щось не здвигається тут, не стройка, не улучшення, нічого. Здання стоїть, колись робило, насосна робила, тут працювали люди, і воно все викачувалося, оце все не бігло в річку. Час це все біжить. Воно спускається туди до Ленського ставка, де зараз риба бідна вся на поверхні. Новобузький міський голова Максим Лагодієнко говорить, питання очищення каналізаційних стоків виникло давно. На позачерговому засіданні профільної комісії розглянули питання та доручили відповідним службам провести аналіз води та встановити причини, що призвели до загибелі риби. На території міста років 5-7 назад несанкціоновано було підключено каналізаційні мережі. І це стоки води йдуть в водоймище. Ми міською радою створено вже комунальне підприємство «Правопорядок», яке буде здійснювати дані функції, і вже будемо обстежувати дані водоймища для того, щоб закривати. 10 лютого 2020 року інспектор зі структури Держінспекції відібрав проби з води даного ставку. За результатами досліджень зафіксовано концентрацію забруднюючих речовин. Сульфатами перевищення в 2,8 рази, від 2,8 рази до 4,3 рази перевищення по сульфатам. По хлорідам в 2,7-2,9 разів. Тобто почти в три рази допустимі норми по хлоридам і сульфати перевищення там 4 рази. Там йде зброс неочищений стічний вод, тобто не тільки там хімічне якесь влияння, може бути і бактеріологічне влияння. Тобто нинішня ситуація з пандемією коронавірусу, то це може бути дуже серйозні наслідки. Ініціативна група з числа жителів Новобугу зверталася і до поліції. 3 вересня, коли почалася масовий виплив риби на берег, я позвала поліцію і написала заяву. Заяву прийняли в присутності двох свідків. Відповіді мені від поліції немає. У 2011 році Новобузька міська рада взялась за вирішення проблеми стічних вод, замовивши проєктну документацію на реконструкцію системи очищення каналізаційних стічних вод з використанням очисних споруд типу біотал. Робочий проєкт був виконаний, але не реалізований. За даними Прозоро, 6 червня 2019 року був оголошений тендер на реконструкцію системи водоочищення каналізаційних стічних вод з використанням очисних споруд типу біотал за адресою місто Новий Буг, вулиця Радісна, 42. Участь взяла одна компанія – товариство з обмеженою відповідальністю, проєктна компанія «Альянс» з очікуваною вартістю в 348 тисяч 777 гривень. Новобузький міський голова Максим Лагодієнко говорить, проєктанти працюють над зауваженнями. Коли процедура завершиться, міська рада має затвердити документацію на сесійному засіданні, після чого вона буде передана управлінню капітального будівництва облдержадміністрації для продовження роботи на об'єкті. Коли це станеться, Максим Лагодієнко не говорить. 4 вересня В'ячеслав Нецибулько написав заяву до поліції. Там ситуацію поки не коментують. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.